Доброго здоровечка. Друзі, наступне запитання по книзі «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим». А саме, людина просить деталізацію. Тобто це цей самий лист, що був інкогніто попередньому запитанні, тобто у сьомому. Це зараз же запитання номер 9, вибачаюсь, там то було попереднє номер 8. Ось, про книгу «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим», деталізую. Багато людей мене запитують, що я там пишу взагалі, чи пишу якісь закони, багатства, чи ще щось такого плану. Тобто в цій книзі я просто не маю морального права писати про це, чи як правильно заробити там мільйон доларів, чи 2 мільйони доларів, чи 3, чи 100, чи 100-500 мільйонів доларів. Це в даному випадку я собі не можу дозволити по простій причині, оскільки я сам того ще не досяг. Я пишу там практичні рекомендації, які дозволили мені покинути набридливу роботу, перейти у бізнес, який мені подобається, паралельно розвивати творчий бізнес, паралельно написання книг, передавати цю енергію, цю мотивацію, яка там присутня, кожним словом, кожним реченням, оскільки люди, які їх читають, я дивлюся, наскільки їх це запалює, наскільки перевертає все в голові на позитив. Я чомусь підозрюю, що вона в мене створена більше також з накликом мотивації, з накликом імпульсу, імпульсу до дій. Знаєте, я собі інколи стараюся от перечитувати її самостійно, деякі глави, для того, щоб в подальшому більше генерувати того щастя. Тобто я сам не заряджаюся. І першочергова ціль була справді для того, щоб я собі її читав, ті навики, знання практичні, які я застосовую, використовувати подальшому в житті. Також там є декілька прикладів зразкових бізнесменів, про які мало хто знає. І я старався деталізувати максимум конкретно, максимум так, як то кажуть, точно. Точно, щоб кожному було це зрозуміло, цікаво, і в подальшому ця книга не просто була як книга, яка є в бібліотеці вашій, а книга, яка допомагає діяти, книга, яка направляє діяти, яка дає імпульс. Десь на моєму YouTube-каналі «Ростислав Романі» можете подивитися, як ефективно читати книги, щоб вони приносили результат у ваше життя максимально. Подивіться, якщо знайдете це відео, значить воно принесе вам цей результат. Якщо вам не вдасться його знайти, значить воно вам не потрібне. Ось, друзі, така відповідь щодо книги «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими». Дякую вам за лайк, гарного дня, щасти, па-па.